Його бойове хрещення відбулося ще до початку повномасштабної війни. З 2018-го пан Іван в лавах прикордонників. Чоловік здобув медичну освіту в Національному медичному університеті імені Олександра Богомольця. Ще будучи випускником, вже знав, що його покликанням є порятунок захисників України. Під час вступу до Національної військово-медичної академії вирішив підписати контракт, піти на службу саме до прикордонників, до Державної прикордонної служби, так як ці люди, вже тоді в нас відбувалася війна, можливо, для когось це таємниця, але вона йшла в нас 2014 року, і вже тоді прикордонники стояли в авангарді відсічі ворогу, відповідно, я вирішив, що буду надавати медичну допомогу саме їм. І буду там, де я буду потрібен. У 2020 році за потребою медика скерували в управління Луганського прикордонного загону. Там Іван і зустрів ворога на рідній українській землі. Без страху чи паніки, з холодним розумом та єдиним прагненням – рятувати життя побратимів. Знову ж таки, прикордонники зустріли їх першими. Особливо це стосується військовослужбовців на відділі прикордонної служби Нілове. У нас в перший же день було... В перші години конфлікту було двоє вбитих прикордонників, які були в наряді. Вони зіткнулися з ворогом, з танками в великій кількості. Вони виконували своє завдання, вони провели розвідку, доповіли про рух ворога. Ну, відповідно, в нерівному бою загинули. Подальшому, я перебуваючи в управлінні прикордонного загону, значить, в день початку повномасштабних бойових дій, виконував свої завдання планово. Далі відбулося перегрупування у Дніпрі. Прикордонники зайняли позиції ще тоді в неокупованих населених пунктах. Захисники державного рубежу робили все можливе, аби стримати ворога. Без жертв не обійшлося. За період мого перебування в зоні бойових дій безпосередніх, тобто це з першого дня повномасштабної війни і буквально до вересня місяця, втрати загону прикордону склали близько 400 військовослужбовців пораненими, включаючи важких поранених, поранених з ампутаціями, важкі контузії і більше 60 військовослужбовців убитими. Тоді медична логістика ще не була налагоджена, проте і це не ставало перешкодою у виконанні важливої місії – порятунку людських життів під кулями із загрозою втратити власне. Головним завданням є зберегти життя кожного. Початок бойових дій був досить важким, адже були проблеми з логістикою, з постачанням, але однозначно не було проблем з людською гідністю і відвагою. Всі виконували свої завдання в найскладніших умовах, в надлюдських умовах. Якби керівництво загону робило все, що могло, але далеко не завжди була змога навіть поїсти, обігрітися. Особливо це стосується перших місяців війни, коли була мінусова температура, а люди тривалий час перебували просто в полі, в окопах, в бліндажах і тому подібне. І в надлюдських таких умовах продовжували виконувати свій обов'язок, часто жертвуючи своїм життям. У холод та попри нелюдські умови їх зігрівало лише одне – прагнення до перемоги. Чітке усвідомлення, що ні за яку ціну не відступлять, не здадуться. Здивувало те, наскільки можуть бути люди стійкими і віддавати найдорожче, як я вже сказав, своє життя. Приклади мужніх характерів, гарячих сердець синів своєї батьківщини вражали Івана і вкотре доводили, що він тут не дарма. Проявили себе найгіднішим чином і просто інколи не віриться, що в таких умовах люди здатні на такі речі, які вони робили. Тобто ворог, переважаючий по всіх напрямках, у будь-яких видах зброї, особливо в артилерійській зброї. Але військовослужбовці стояли, не дивлячись ні на що. Я точно знаю, що щоб там не було, ну прикордонникам не буде соромно за той вклад, який вони зробили і продовжують робити досі, поки триває війна. На фронті юнак опановував нові навички. Було важко. Найбільшою трагедією, каже пан Іван, була втрата побратимів, тих, з ким стояли пліч-о-пліч у боях. Було попервах
Дуже важко, звісно. Тому що в них було більше всього, втрат у нас було дуже багато, умови були надскладні, відповідно, доводилось на ходу, звісно, вчитися. Але завдяки нашій згуртованості, завдяки всім представникам медичної служби, особливо це стосується середнього, молодшого медичного персоналу, тобто там, бойових фельдшерів, бойових медиків, санітарів, люди дуже швидко вчилися. Люди надавали таку допомогу, що вони, напевно, в звичайних спокійних умовах не подумали б, що вони можуть щось таке подібне робити. Надавали різного роду допомогу усім підрозділам наших захисників. На собі виносили поранених з поля бою. Наша задача була забезпечити невідкладну медичну допомогу, екстрену медичну допомогу, зупинку критичних кровотеч, там такого плана. Тобто все, що загрожує життю безпосередньо в цей момент. Стабілізувати пораненого, травмованого, там, контуженого і доставити його в лікувальний заклад. Інколи в цивільний, коли він був найближче, переважно у мобільній шпиталі, ну і там вже далі медики займаються, передають по етапах евакуації і тому подібне. Часто їх доводилось діставати, грубо кажучи, безпосередньо з поля бою, але я вважаю, що це дуже така важлива справа, тому що це наша честь і це наша гідність. Тому що ми ще можемо зробити для військовослужбовця, який віддав все? Український народ не зламати та не перемогти, каже Іван. Однозначно переможемо, тому що такий сильний, такий вольовий народ, який так об'єднався, насправді війна з нас зробила кулак.